Усім, друзі, доброго дня, доброго здоров'я. Сьогодні в нас так, 26 жовтня 2023 року. В цьому невеличкому відео хочу показати осінні або ранньозимові сорти яблук. Хто не знає, який сорт, давайте я вас з ними познайомлю. Ось посередині це сорт дуже відомий. Це промисловий сорт під назвою Golden Delicious. Походить цей сорт з Америки. Цей сорт є, як на мене, самий відомий у світі. По-перше, цей сорт дуже товарний, смачний і врожайний. Це якби плюси, але є і мінуси. Мінуси – це ж те, що цей сорт зовсім не стійкий до грибкових захворювань, таких як парша та мучні староса. Потрібен захист від хвороб, так само захист потрібен від тлі та плодожерки цього сорту. Але сорт є цей на кожному прилавку. Він може бути трохи оржавлений, може бути отакий чистий, як в цьому році в мене. Бо буває, якщо трохи неправильні обробки, кидає сітку. Вага цього сорту приблизно десь при нагрузці 180 до 200 грамів. Якщо дерево не загружено, то можуть бути плоди і 350 грамів спокійно. Так, це в нас українська селекція. Це сорт під назвою «Київське золото». Дуже смачний, мені він дуже подобається. Він йде осіннього, ну можна віднести його і до ранньозимових термінів споживання. Бо цей сорт, виходить, може зберігатись до Нового року спокійно, в звичайних підвальних умовах. Споживання ж цього сорту, як на мене, це приблизно десь з 15 жовтня і до Нового року. Збір плодів приблизно 15 вересня. Цей сорт є повністю імунний до парші і середньо стійкий до такого захворювання, як мучні староса. Звісно, потребує захисту від плодожерки та тлі. Сорт дуже гарно плодоносить, має чудовий смак. Самі яблука не тверді, дуже соковиті і смачні. І ось перед нами ось американська селекція. Ось це залишок у мене залишився. Його виводили як ранньоосіннє або осінній сорт стійкого яблука до парші та мучні староси. Це в нас Ozark Gold. На сонці яблука ці можуть бути з таким гарним легесеньким рум'янцем. Це залишились ось 5 яблук, думаю, покажу вам в цьому році. Вони, в принципі, всі схожі на вигляд, але є відмінності. Цей сорт збирається приблизно 10-15 вересня в умовах Центральної України. Сорт гарно плодоносить, дуже швидко вступав в плодоношення, дає смачні, гарні плоди. Зберігається приблизно до початку зими в звичайних підвальних умовах. Якщо зберігати ж цей сорт у холодильниках, то він буде зберігатися дуже-дуже довго. Це Ozark Gold. Я окремі відео робив по кожному сорту. На моєму каналі вони є, якщо цікаво, можете там подивитись. Ще хотів сказати, що ось Golden Delicious, він зберігається в звичайних умовах дуже гарно аж до весни. Якщо в підвалі волого, якщо ж в підвалі сухо, то він в'яне і максимум зберігається до Нового року. Так що це отакі умови. Якщо зберігати в холодильники, оці всі сорти, вони зберігаються дуже гарно. Так, ну що, давайте зараз розріжемо кожен сорт, побачимо, що всередині, і продегустуємо. Так, це в нас Golden Delicious. На зараз є таке скалююче яблуко, соковите. М'якуш така у нього на даний час не дуже тверда. А ну, по запаху, о, ароматна. Так, це в нас скіфське золото. Скіфське золото, по враженнях, як коли розрізаєш, не таке тверде, як Golden Delicious. Так. По запаху воно. Яблучко, це таке пахуче теж. Ну і давайте Ozark Gold розріжемо. Оце Ozark Gold на дотик таке, як маснувате трохи. Якщо взяти по плотності оце яблуко з цими зрівнянні, оце саме плотний на зараз, потім йде Ozark Gold, а потім йде скіфське золото. Так.
Так, давайте зараз побачимо, який вміст цукру у кожних сортів. Так, це в нас скіфське золото. Так, ну давайте по соку. Ну бачите, трохи натискаю і вже таке соковите. Зараз начавимо. Так, сімочки нам не треба. Так. А ну дивимося. Так, ну або 16, або 17. Показую. Ну непогано. Доволі непогано. Так, тепер давайте Golden Delicious побачимо. Так, де різкість? Це таке твердувате зараз яблуко. Теж сокон є, соковите. Якби його так начавити, це йолки-палки не абрикоси, не персик. Тяжкувато. О! Так, Golden Delicious. Що по цукру? О, 17. Так, теж непогано. Так, і давайте Ozark Gold побачимо, який вміст цукру. Так, ні. По соку. Соковите. Соковите, а що воно нам дасть тут? Так, Ozark Gold серед цих яблук має менше цукру. 11,5, навіть 12 немає. Так, ну давайте по враженнях. Яке по смаку? Так, беремо Ozark Gold. Воно не таке показує по цукру, значить треба його пробувати. Чудовий смак сортового яблука. Яблуко має цукор, так само воно має кислинку збалансовану, має чудовий присмак. Такий яблучний, гарний, як ото сік яблучний, от такий. Ні, смак у нього гарний, пом'якуші, м'якуш така, середньощільна на зараз, дуже соковита. Я вважаю, що цей сорт має бути в саду, у кого слабкі зуби. Хто полюбляв такі жовті яблука осіннього терміну споживання, оце ось якраз це яблуко для вас. Так, ну тепер давайте попробуємо Golden Delicious. Ось оцей. Цей сорт набагато солодший. По враженнях трохи менше соку, ніж у Ozark Gold. Дуже приємний присмак. Зовсім не схожий на Ozark Gold. У Golden Delicious він такий свій присмак. Свій такий сортовий присмак, ну не схожий він на інші сорти яблук. Приємний, м'якуть, така теж середньощільна, я не скажу, що така прям щільна, як, наприклад, у Моді або у Лігола в даний момент, в даний час. Ну, смак у нього, його всі знають, цей сорт. Його ще продають на базарі під назвою яблуко-груша. Я ще малий був, то батько купував мені. Цей сорт, мені він дуже подобався. Оце Red Delicious мені дуже подобався. І оце яблука-груша його називали. Ну, зараз я розумію, що це ж Golden Delicious. А на базарі писали так. Так, ну і давайте попробуємо наш український сорт по смаку. Це в нас скіфське золото. Вон, бачите, соку скільки, соковите. Пробуємо. Такий ніжний яблучневий смак. По рефрактометру показувало 16 або 17. Разом з цим, ось у ці два по рефрактометру однакові по цукру. Але Golden, як на мене, набагато солодший, ніж скіфське золото. Скіфське золото, у нього такий більш збалансований ніжний смак. І є, напевно, якась невелика кислинка, що збиває враження цього цукру. В Golden практично кислинки немає. М'якуш не дуже щільна, сама, напевно, м'яка з оцих. Вона не є рихла, вона не є ватна, а просто є м'яка. Для тих, хто полюбляє не тверді яблука. Смак дуже приємний, збалансований, з приємним сортовим ароматом. Ну, класно, мені подобаються всі ці сорти. І у цих всіх сортів смак зовсім різний. Тобто їх навіть зрівнювати не можна. Тільки хто, наприклад, полюбляє солодкі яблука. Golden Delicious. Але
є люди, які не хочуть бігати за оприскувачем, обробляти там від хвороб. То значить або скіфське золото, або Ozark Gold. Бо годи для шест треба обробляти мінімум від 6 до 8 раз в моєму регіоні Полтавська область, місто Кременчук. Так що такий невеличкий відеоогляд. Кому відео сподобалось, ставте, будь ласка, вподобайку. Буду вам дуже вдячний. Так, всім гарного дня. До побачення.